Жорстке обличчя. В нашій студії людина, яка майстерно володіє, ну можна сказати, холодною зброєю, ножицями. Відомий перукар Олексій Антонюк. У перші тижні війни він вирішив наближати перемогу тим, що вміє робити найкраще. Олексій Антонюк – перукар-стиліст, засновник спілки перукарів України. На другий тиждень Великої війни зібрав команду б'юті-волонтерів. Перукарі, барбери, стилісти разом почали їздити по лікарнях. Вони стригли, робили зачіски медикам, які фактично жили на роботі, пацієнтам, біженцям та військовослужбовцям, які поступали з пораненнями. Згодом почали їздити по деокупованим містам і селищам Київщини. Так само надавали безкоштовні б'юті-послуги усім охочим, даруючи при цьому спілкування, увагу і приємні емоції. Це став такий собі своєрідний фронт, на якому б'юті-волонтери робили те, що вміють найкраще, і таким чином наближають перемогу. Тепер майстри краси їздять по військовим шпиталям, надаючи послуги пораненим бійцям. Олексій, оці два слова якось нелогічно, як для мене, стоять в ряд, да? Б'юті-послуги і солдати. От як вони реагують? Ну, це ж таки мужні, кремезні чоловіки, коли кажуть, от там, б'юті-послуги. Ми працювали в одному з реабілітаційних центрів, там, де психологи також працюють. І психолог, який нас туди запросив, після отакого дня підстригання, коли ми обслужили приблизно 60 хлопців, зателефонував мені на наступний день і сказав, це щось нереальне. Те, що ми робимо тиждень-два, ви зробили за один день. Люди змінились кардинально. Справа в тому, що майстри, які з нами виїжджають, вони дуже круті. Це профі, вони дуже якісно працюють. І коли оці хлопці, вони фактично з передка, вони от такі, як є. І коли ти його робиш таким гарним, стильним, а можливо, він так ніколи, в такого майстра ніколи не був, можливо. І коли їх багато, і вони десь приходять в столову чи десь кудись, і вони один на одного дивляться, це оця емоція, ця енергія. І коли ми перший раз це зробили, я зрозумів, я на своєму місці, цим треба займатися, і це круто. Спочатку не було дзеркал взагалі. Тобто ми стрижемо швидко, там 15 хвилин на людину, барбери виїжджають часто. І хлопець став, пішов, через 10 хвилин повертається, дякую, там якусь шоколадку, щось десь несе, щось, це так чутливо. Тобто ви повертаєте їх хоча б на хвилинку в цивільне життя? Це не просто на хвилинку, вони практично 2-3 тижні до місяця, вони дивляться на себе в дзеркало, і вони інші, вони реально дуже змінені. Адже навіть на дуже короткому волосі можна зробити правильно, підкреслити довжину, і людина кардинально змінюється. А щось таке патріотичне замовляють солдати, не знаю, тризуб, наприклад, вибрати? Все було, різне було, все було. Як взагалі виникла ідея ця? От ви, почалася війна, да. Ви ж не одразу вирішили, так, піду стрих. Я бачив настрій колег, майстрів, людей, коли є таке безсилля. Коли там ти в Києві, і ти розумієш, що вони звідти лізуть, і ти хочеться взяти і йти кудись стріляти. Але коли вже більш так раціонально про це подумаєш, то краще цю енергію, яку ти от просто виплескуєш з люттю чи злом, краще перетворити в те, що ти можеш найкраще. Я тоді написав пост, не пам'ятаю, чи він зараз збережений, в чатах написав нашим людям, там, де дуже була така рефлексія, там згоріть, там ще щось. Я говорю, так, хлопці, дівчата, якщо у вас дуже багато енергії, ви хочете оце зло якось так показати, підіть, підстрижіть поранених. Приготуйте їм борщу, там, зробіть ще щось. Що ви можете зробити? Підіть і це зробіть. І одразу погодились? Одразу погодились. Я просто написав, я збираю, хто хоче. Я ж не знав, хто в Києві, я не знав, хто поїхав, хто де там сховався. Я просто написав, все, ми виїжджаємо. Ми там з березня, коли лікарі, спочатку були лікарі, які були невиїзні фактично, в області, наприклад. Ми там жили місяць, тому що область була окупована і багато медсестер
ДНР, вони якраз рухались по території області, а там все було перекрито, закрито. Ми поїхали в перші лікарні, саме лікарів. А потім вже пішли поранені, і тоді вже це, ну, якось так перетворилось саме в таку ініціативу. Абсолютно випадково, фактично. Ну, але це вже, можливо, така моє внутрішнє, я не можу сидіти без діла, коли бізнес нуль. Фактично все стало, ну, практично. Ми конференціями займалися там різними, там, в б'юті-сфері чемпіонати і так далі, і так далі. Ну, зараз з лютого, ну, нуль. Тому пішли в це. От я хотів про це запитати. Бізнес нуль. Ну, ми розуміємо, що важкі часи взагалі для всіх там парукарів і так далі. А тут вони погоджуються безкоштовно щось робити, йти волонтерити. А як же їм жити? За що? Ну, вони трошки ж вони все ж таки працюють. Тобто це не кожен день, це вільний час. І мені ну, круто зараз ці останні там декілька тижнів я ну, не міг виїжджати, тому що запускаємо нову там онлайн-платформу. Тобто в нас там нові ідеї. Ідеї взагалі виникли під час війни. Ну, дуже зайнятий був деякі оці пару тижнів. Мої там майстри, які вже там є в телеграм-чаті, вони почали самі самоорганізовуватись. Uh-huh. Кого є автомобіль? Так, в мене є. Я можу їхати. Тут вже пішов запит. Вже вони горизонтально починають працювати. І вже я бачу в чаті, вони домовляються, виїжджають. Уже 2-3 точки в день навіть буває. Ну, вже треба менеджерити, вже треба якісь волонтери-менеджери, коротше. До речі, про менеджмент. Ви статистику ведете? В скількох лікарнях побували? Скільком людям допомогли? Чесно, статистику не веду. Ну, це тисячі людей. Це точно тисячі вже обслужених, підстрижених клієнтів. Нема часу вести статистику, чесно. Тому що це просто... Ти це робиш, воно йде, так потоком, просто йде потоком. Якби, знову ж таки, тут треба вже якісь менеджери, треба вже саджати людей. Ще що ми робили трошки, це теж така ж наша ініціатива. Хлопці там говорять, допустимо, там щось треба, там дезодорантів у вас нема, може у вас є якийсь дезик, може ще щось є. Ми такі, так, що треба? Ну, спочатку там почали скидуватись, потім я там написав теж в деяких чатах, де є гуманітарка якась, ну ця. Передали, по-моєму, мер Чорткова, там десь в чаті, там якась жінка від нього, там якісь сюди передають якусь коробку. Ну, це просто бомба. Ви ж зараз продовжуєте в лікарнях працювати, але не тільки з пораненими бійцями і лікарями. Лікарі також, якщо просто можуть більше барбери виїжджати, коли, так, наприклад, приїжджає там, ну, якісь поступають там 50 людей чи там 60. Тоді більш на чоловічий день ми заходимо. Якщо там і персонал, і жінки, то там можуть майстри бути і жіночі, і чоловічі разом. Я знаю, що ви працюєте і в лікарнях, де особливі пацієнти. Так. Що так. Це за лікарні і як працювати з ними? Ми лікарні не називаємо, але є люди, які, ну, фактично їх вже викликають тільки для лежачих, наприклад. І там має бути, ну, кращий чоловік, тому що, ну, самі пацієнти, вони говорять, ну, я не хочу, щоб дівчина бачила це. Ну, хоча б настрій якось в них піднімається після процедури. Так, так, так. Це, я ж говорю, військові психологи говорять, що це чудо якесь, ну, людина змінюється. Просто кардинальна зміна. Тут же, розумієте, це тактильний контакт. Це, ну, якщо це обслуговування, наприклад, там майстер, дівчина чи там хлопець, ну, неважливо, торкаєшся до цієї людини, наприклад, коли там баротравма чи ще щось, треба торкнутись дуже спокійно, треба спочатку з плеча почати, тобто фен включати краще ззаду, щоб звук не був біля вуха, тобто ми це вже, ну, напрацювали, це просто в процесі. Світло, наприклад, якщо машинку не включати біля вуха, також, коли контузія, треба збоку і підводити.
А з дітьми ви теж працюєте, да, в дитячі будинки. Чому ви вирішили теж їздити? Ми з дітьми більше працюємо в містечках, де вже деокуповані. І там оці діти саме з батьками, хто залишились. Там, до речі, я бачив там ту фотку. Це бородянка, по-моєму, дівчинка таким дуже густим волоссям. І я просто розумів, що її навіть вичесати буде неможливо фактично. Але є такий спосіб, стрижка одним зрізом. Коли там все збираєш десь ось тут, а вона така років 13 чи 14, і вона ніколи, ну, вона не стриглась, в неї просто довге волосся, таке вона така гарна дівчинка. І так це все зібрав, там люди дивляться на це все. Джік один. Здається, ось ви якраз і стежите. Так, так. Я зайшов, побачив цю фотку, думаю, де ви її взяли. Чому, до речі, ви вирішили їхати на деокуповані території? Адже там небезпечно, багато хто чекає, поки все розмінують, а ви поїхали майже одразу. Та нічого небезпечного вже нема. Це вже не небезпечно. Небезпечно було, коли там ці орки сиділи, це було небезпечно. А зараз це вже просто взагалі без проблем. Виїзди ці організовує наша колега Оксана Палагеча. Вона така, як менеджер в цьому процесі, і в неї там територіально більш область, ми більш лікарні, але об'єднуємось, наші люди об'єднуються, коли треба перукарі, чи там так, нігті підстригти, це треба манікюр. Да який манікюр? Треба нігті підстригти просто, тому що там в гіпсу чи ще десь, там не до манікюру. От. Але також є і бровісти виїжджають також. Угу. Тобто вже ви обростаєте командою, де не лише перукарі? Там ми тільки клички даємо, ми ж в цій темі багато знайомих. В Фейсбуці я один раз написав, фактично за день все було укомплектовано, і навіть перший раз ми виїжджали, я виїжджав 6 людей, зібрались ми за 2 години, фактично, перший раз в березні. А все приладдя, все необхідне, все не наше. Знаю, там лаки, все пудри, наше. Все це ваше, це так. Ви просто за свої кошти? Так. Так, є одна торгова марка, ну я не буду зараз називати, можливо, ну їй це не треба. Тобто, до речі, ще така тема, що половина людей в нас взагалі відмовляються, щоб їх там тегали. Угу. Вони не хочуть піару, вони говорять, не називай, не треба. Просто допомагають. Так, навіть деякі просять. Будь ласка, не згадуй мене, я не хочу цього піару, мені потім клієнти щось бачать, десь покажуть, молодець, ти такий молодець. Не хочу я цього молодець, я просто це роблю і все. І це приблизно 50%. Вони не хочуть взагалі афішувати, тобто вони це роблять от чисто, без якого, взагалі ніякої реклами, нічого. Якби якісь бренди давали продукцію, було б краще. Якби, можливо, навіть, чому б не на державному рівні створити таку психологічну допомогу, як підстригання, щоб все щось проінвестувати, щоб ці ініціативи якось були централізовані. І я впевнений 100%, що це реально допомагає психологічному стану. Був якийсь випадок, коли люди, не знаю, тишком-нишком там намагалися дати гроші лікарі. Вам? Лікарі. Лікарі, так. Да. Хлопці, ну, хлопці, вони спочатку, такий випадок, телефон дзвонить. А в нас така необладнана кімната, така прохолодна, така, ну, піднімає він, так, слухаю, так. Я в барбершопі через 30 хвилин. Тобто вони шуткують в тому стані, і оцей сміх, вони всі такі веселі, там хтось приніс прапор, розписали прапор, підписали, там, ну, ці фотки є всі, ми їх не всі також викладаємо. От, часто купуємо якісь там печиво, але таке якісне, щоб не брати таке, ну, що попало, тому що там все ж таки харчуватись, там проблеми з харчуванням, все ж таки, і ми стараємось там фрукти якісь, коли були черешні, то ми там з черешнями приїжджали, там яблуки пішли, з яблуками приїжджали. Так. Що розповідають люди от на деокупованих територіях? Ви ще й розмовляєте з людиною? Так, так. Ви знаєте, в перші там дні, фактично, чи тижні, люди ділились на ті, що мовчать. От просто мовчать. Ну, такий ступор.
але через стрижку вони розморожуються, і вже ближче до кінця, коли там дзеркало починаєш показувати сльози, там плачуть, дякують, і тоді вже трошки щось розказують. Ну, багато людей втратили все. Тобто, ну, оце погано. Як це буде відновлюватись, як вони там будуть жити, як вони зараз там живуть. Знову ж таки, ну, ти ж не їздиш там постійно, там, наприклад, в одну точку. З кимось там 2-3 рази чи 4 навіть бачишся. А когось, ну, як ми мимоволі так от пройшло. Жінка була одна з двома дітьми, такі дівчатка, дуже гарні. Я навіть написав пост колись, там, Квітослава ім'я у дівчинки. Рідка, але гарна. А дівчинка така, ну, вона така мовчазна, маленька, але така мовчить. І ще одна там також була, от так запало дуже, вона так підійшла і просто стоїть. Я говорю, о, привіт, на тобі, якийсь шампунь дитячий, щось ми завжди щось беремо. І вона не бере нічого, просто стоїть. Так, да, як довго цих дітей потрібно з цього шокового стану виводити? Ну, маленькі вийдуть. Саме такі, як от ті були, це 2 роки, 2,5, 3. Тобто, ну, вона ходить впевнено просто. Ну, да. От. Але там нема ні посмішки, от просто таке кам'яне обличчя. Вони швидше вийдуть. А от ті, що 6, 5, 7 років, от там складніше, можливо, буде. Ну, я мовчу вже там про 10, чи там 12, 11, ті, що вже, ну, це все розуміли, там, ну, той страх, ну, це, ото страх. Не питали в людей, чому вони досі там знаходяться, чому вони не хочуть виїжджати? Ну, є якийсь родич, я тут у родича, ну, також нема впевненості, просто нема впевненості. Я думаю, що більшість не хоче зробити оцей крок, кудись туди ступити, на захід, можливо, хтось щось розказав. Ну, як на мене, я б, якщо жінка, тим більше, якщо є діти, то краще виїхати на деякий час з дітьми. Це асиміляція, це навчання мови, це школа, це якась соціальна страховка. Не принципово, де ти там навіть живеш. Головне, ти там десь більш-менш там в безпеці, і діти асимілюються. Тобто, ну, деяким там знайомим, в кого діти, там жінки, я говорив, їдь, по-любому, заради дітей хоча б півроку. Мову схоплюють моментально діти там. І це круто, це вже фактично друга мова буде. Тобто у нас 5 мільйонів людей, вони зараз вивчають мову. Тобто, ну, більшість точно сюди ще повернеться. Або будуть на декілька країн працювати. Тобто ця інтеграція, вона, ну, реально зараз дуже крута. Ну, для дітей взагалі. Джекпот для дітей – це круто взагалі. На жаль, цей джекпот випав, але треба брати від цього максимум. Так, але треба з цього взяти. Якщо є такий шанс, то треба взяти німецька, французька, італійська. Тобто всі мови діти будуть знати. Ви говорили, що б'юті-індустрія на нулі була з початком війни. Що зараз вирівнялось і що взагалі з світом краси? Зима не то, що складна, буде просто, мабуть, збиткова абсолютно. Тому що, ну, ми ж як, нам треба світло, нам треба електрика, нам треба вода. Ну, фактично працювати зараз, ну, практично, ну, це так. Хочу звернутися до орендодавців. Поставте в перукарнях оренду нуль, якщо у вас є гроші, якщо ви не бідуєте. Просто безкоштовна оренда. Ну, це реально врятує, тому що це соціальна послуга. Це все ж таки клієнт має бути, прийти, перегрузитись, щоб до нього там хтось торкнувся, помити ту голову. Відстригтися. Ну, це круто. Ну, це ж кожен розуміє цю емоцію, коли він записався і він через там 2 дні йде до перукаря, наприклад, чи десь на якусь послугу тактильну, де тебе торкнуться, де є ароматика, де ти якусь там каву таку вип'єш прикольну, чи там чай. Якщо буде вода і світло. Да. Ну, вже там павербанки, вже ці лампи, вже перукар не може мити, бровки роблять, лампи є від павербанків.
вже ці кільцеві лампи включили, вже світло є, поки повербанки. Світло є, заряджають повербанки. Ну, коротше, так. Ну, викручуються, як можуть. Генератори вже трошки ставлять, вже придумують, фени купують 800 ватт. Є такі дорожні, вони не 2 кВт, тому що не тягнуть генератори. Купують оці такі штуковини, які там деякий час 220 дають також для фена, що він трошки тяне, можна досушити. Ну, тобто без нових зачісок ми не залишимося. Але це ж інвестиції, це ж все ти вкладаєш, просто вкладаєш, а прибутки, ну, все дуже складно. Але при тому, що немає прибутків, зараз це одна з найпопулярніших професій, бо дуже багато людей зараз вчиться на перукаря. Так. Так, тому що професія має бути в руках. Як говорять мудрі люди, ти йди там, що хочеш, йди вчи, але так манікюр чикусь навчись. Чи там щось в руки візьми. Тому що коли ти виїжджаєш навіть за кордон, то ну, ти точно не голодний. Ну, це якщо за кордон, а якщо залишаєшся в Україні. Дуже багато чоловіків йдуть на цю професію. От, наприклад, мій колега звукорежисер, він працював в кіно, на телебаченні, зараз немає роботи і пішов вчитися на перукаря. І парадокс, да, вона популярна зараз професія, але не дуже прибуткова. Так, але тим не менше, це ти зайнятий, це соціалізація. Навіть 5-10 клієнтів, це вже твоя, ну, як мінімум, ти не голодаєш. І все. І воно вже потихеньку розрулюється. Якщо ти талановитий, а скільки дітей є, вони хочуть бути перукарями, а мама і папа сказали, треба бути юристом, або менеджером, або бухгалтером. Ну, ми також там мій учбовий центр в свій час, з 92-го року, ми почали першими вчити перукарів в Україні, вже в незалежній, відкрились в 92-му ще. Середній вік першого набору 35 років. Люди з двома освітами вищими і так далі. Йшли опановувати нове ремесло. Вони ридали, що супер. Вже тепер маму не питаємо. Мама вже сказала, роби, що хочеш, тому що втрачена робота. І прийшла така команда перша, 92-й, 93-й, 94-й, 5-й. Люди перенавчались. Фактично, вони повертались до мрії тоді. І вони говорили, ми 20 років чи 10 років ми мріяли про цю професію. І завдяки... Але потрібно було показати диплом, да? От мама, я закінчив, от диплом юриста, тепер я піду. Так. Ну, і працювали ж там, знову ж таки, тому що це було якби не престижно. А потім, коли вони в цю професію прийшли, вони буквально за рік, вони просто виросли, от як ракета. В них клієнтура за рік зібралась вже вау. І вони такі, ну як це, осознані такі. 2-3 освіти, знову ж таки, вищих. І ти став перукарем. Хіміки-технологи були, коли ми там колористику починали вчити, коли перший раз приїхало до нас 112 відтінків фарби. Ну, і ми такі... Що з цим робити? Ми там зірезкий клей можемо робити, і все взагалі... Ну так, є хна, є фіолетові кольори, все. Так, з трьох відтінків, там плюс піргідролі, там можна такого натворити. А тут тобі бум, і взагалі думати не треба. Все там. Ми вже зрозуміли, що у вас велика команда, зрозуміли, що там і бровисти вже є, і манікюрники. Мабуть, скоро буде ще більше професіоналів. Які плани далі? Що робити? Ну, дивіться, щоб рости, треба менеджмент, це вже прямо менеджерити. Якщо це менеджерити, значить люди, які менеджерять, це вже навряд чи волонтери. Тобто поки в нас ця ініціатива така, самі всі один з одним. Я не думаю, що я буду менеджерити це, продовжувати. Я хотів би, щоб це було горизонтально. Тобто, як тільки починаються директори, керівники там, і так далі, це вже йдуть якісь бюджети, витрати, це вже контроль, це фінанси, це вже бухгалтерія, горизонтальна ініціатива. Але ви зможете тоді виїжджати не тільки по Києвій області, так, поїхати в Херсон? Чи я розумію. В нас є там майстри, і вони вже там починають працювати, і мені пишуть дуже багато, що завдяки там тому, що ти робив,
я почав це робити, і я точно, в мене стрес зник. От я депресував постійно в якихось чатах, телеграмах, куди прилетіло, звідки летить. А як тільки я зрозумів, що краще піти підстригти лікаря або пораненого, і я це зробив, в мене не просто цей день змінився, у мене такий поштовх. Реально це духовний поштовх, тому що ти ну, жертвуєш своїм часом, якісь матеріальні речі жертвуєш, ну, знову ж таки, для твого духа буде благо. І, значить, все буде добре. Так що чисться так, це супер зараз продовжити своє життя років на 20. Ну, щонайменше. Так. Ви ще згадували про волонтерство, яке так чи інакше виникає у вас, так, коли ви кажете, що там солдатам то дезодорант потрібен, ще так. Щось. Можливо, слід надихати людей і волонтерстві, цю нішу розвивати? Ну, ви знаєте, той, хто хотів, він вже, мабуть, цим зайнятий. От, якби, хто професійно цим займався. Але в нас немає б'юті-волонтерства. В нас, ну, так, щоб централізовано доставляли розчіски, так, не знаю. Централізовано там, що... немає, так. Централізовано немає. Це, з такого фонду ми ще не створили. Я не думаю, що я буду створювати якийсь фонд. Якщо хтось хоче створити фонд, в якому буде ну, блок, наприклад, б'юті, або якщо хтось мене чує і хтось до свого фонду хоче додати блок б'юті, там де вже прозора управління і фінансова система, структура, то я готовий ну, війти ініціативно, і ми навіть можемо по нашому сарафанному радіо передати, що треба туди там скинути по 20 гривень. І я думаю, що ми можемо зібрати і на гребінці, і на шампуні, і на все. І за кордоном наші люди зараз є. Просто... будь-яка ініціатива, яка вже пов'язана з грошима, її треба менеджерити. До цього я відношусь, ну, серйозно. Тому або не робити, або робити дуже якісно. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите українців хоч на хвилинку щасливими, щоб допомагаєте їм відчувати себе по-новому. Кожен робить для перемоги те, що він може робити найкраще. Це мій девіз. І що ти можеш, зроби. Дуже вам дякую. Олексій Антонюк, перукар-стиліст, засновник спілки перукарів України. Марафон триває. Дуже дякую.